Я думаю, кожному українцю буде цікаво побачити Ляшка на посаді голови Верховної Ради. По-перше, я абсолютно твердо переконаний, що парламент має бути не філіалом адміністрації президента, а незалежним органом, де українці матимуть своє представництво. Як голова парламенту... Це і зараз так. Ні, не так. Сьогодні так. До цього, коли Порошенко був президентом, не так. Ну, коли ви ж були в парламенті, ви ж не виконували рішення про дії Порошенка, правда? Ще раз. Ну, ви ж були в парламенті, і зараз парламентська фракція ваша присутня. Ви ж не виконуєте рішення Порошенка? Ви кажете, що це філіал адміністрації президента. Будь-який президент намагається узурпувати вплив на парламент. Ну, це, звичайно, будь-яка президентська бажання. Це надзвичайно шкідливо для демократії і для розвитку країни. Саме тому Конституція визначає розподіл гілок влади, їхню незалежність одна від одного. Парламент має бути незалежним від уряду і від президента, для того, щоб там було представництво українців. Голова парламенту Ляшко забезпечить баланс влад, незалежність парламенту від будь-якого президента. Всі ініціативи, спрямовані на подолання бідності, на те, щоб країна була сильна, ми підтримаємо. Голова парламенту Ляшко не дасть реваншу промосковських сил, не дасть відібрати мову в українців, не дасть продати землю і не дасть торгувати Україною. Для чого вам зменшення депутатського корпусу вдвічі? Я думаю, це треба не тільки мені, кожен українець за. Тому що природньо людей сьогодні менше, а депутатів стає більше. Ми чуємо зараз ініціативи від Зеленського, від його команди, щоб взагалі ввести двопалатний парламент. Що таке двопалатний парламент? Тут не знаєш, як з однією палатою цією справиться. Палата номер 6. Половину в дурку надане в парламент. Пане, а вони не, хочуть... не ображаєте колег? Я не ображаю. Це, на жаль, об'єктивна оцінка дуже багатьох колег, як ви сказали. Їм не місце в парламенті. Вони дискредитують народ і парламент. Але дуже багато роботи для парламенту стоїть зараз. Тому 250 людей – це не та кількість, яка може опрацювати і напрацювати велику кількість документів для реформування країни. Я думаю, що питання не в кількості, а в якості тих, хто прийде до нової Верховної Ради. Надзвичайно важливо, щоб це були не співаки і артисти. Тому що коли хороший співак, це не значить, що ти хороший законотворець. У вас співаки теж були свого часу? Які потім пішли. 250 депутатів – це оптимальна чисельність сьогодні. 450 – багато. Двопалатний парламент Україні не потрібний. Тому що це збільшення чиновників, це збільшення видатків державного бюджету на утримання чиновницького апарату. І головне, двопалатний парламент – це федералізація. Україна – це унітарна держава. Однопалатний парламент, скорочення чисельності до 250 чоловік, скорочення всього чиновницького апарату, ліквідація депутатської недоторканності. Прийняли минулого тижня закон про процедуру імпічмента президента України. Я автор цього закону. Це надзвичайно важливий закон і реальне народовладдя в Україні. Я сподіваюся, що Зеленський його підпише. Наступним кроком за прийняттям закону про імпічмент – це ліквідація 250 депутатів, ліквідація недоторканності президента, суддів, депутатів і відкликання депутатів, щоб коли не ходять на роботу, українці мали можливість відкликати. Зміна виборчої системи, ліквідація мажоритарки, обрання за відкритими партійними списками. І це є реальна боротьба з корупцією. Оце мій план на наступні 5 років.